Привіт, друзі! Цього тижня у нас не буде традиційного офігіву, тому що ось це відео я записую в Киргизстані, в номері бішкекського готелю. І, власне кажучи, я беру тут участь в міжнародній конференції журналістів-ютюберів з країн Східної Європи і Центральної Азії. Але це не означає, що я нічого для вас звідси не привіз. Навпаки, я вирішив, що цікаво буде позапитувати ось цих іноземних журналістів-ютюберів, що вони думають про Україну, що вони думають про політичну ситуацію в Україні, про президента Володимира Зеленського і чи вважають вони Україну вільною країною. Ось з таким опитуванням я підійшов до 5 людей, з Білорусі, Киргизстану і Казахстану, і от, власне, я запропоную вам подивитися, що вони відповідали. Мені здається, що це цікаво дізнатися, що про нас думають за кордоном і як нас бачать з-за кордону. Я перепрошую трішки за якість відео і за якість звуку, тому що все це доводилося робити, власне кажучи, от просто на телефоні. Але мені здається, що зміст цього всього все одно залишається цікавим, тому ось до вашої уваги те, що мені наговорили. Сало, девушки, пшеница, революция. Война на Донбассе. Первое, да, что приходит мне на ум, а второе уже президент Зеленский. Люблю. Просто люблю. Вельми, так, я недавно была у Львові, мені залишилося просто максимально позитивне враження від українців, від народу, там білорусам повсюди дають знижки, тому що ми там брати білоруси нещасні, яким треба допомагати, короче. Вельми імпонує ваша така душевність, і смілість, і те, що ви готові там йти до кінця і не глядячи ні на що, тому ми завжди захопляємося українцями, і для нас це приклад того, як треба змагатися. Перестати з Україною – це наливка Київ, мабуть, так? Диканька. Диканька? Да, я дуже люблю іменно українські розкази Гоголя і московський період. Я люблю Диканьку, Майську ночі, Утопленницю. Хаос, демократія, коррупция, олигархи. Из-за того, что у нас больше российского медиа, влияние российского медиа, мне кажется, из-за этого я сразу мне на ум приходят проблемы, политические проблемы Украины с Россией. Вот. Основное, что я знаю. Ну и я считаю, что политика в Украине, в принципе, не подавляет свободу слова там по отношению к журналистам и вообще в целом к народу, да, я считаю, что там демократия на достаточно хорошем уровне, в принципе. Ну, конечно, для нас и для многих, вообще, скажем, дипломатичная реакция Украины на подію в Беларуси викликає шмат питань, тому що белорусский народ, демократичные силы, они чекали от Украины больше рашучих дійсень, а по факту мы имели такие вельми стиплые заявы с боку Зеленского, зроблены уже после того, как выказались у всех мощные країни, и было это связано, звичайно, с тем, что, ну, они уже вымушены были что-то сказать, не прокомментировать при тем реальных дійсень для того, как не знаю, зробити щось Лукашенку, там болюче, не було ніяких зроблено. Тобто ми, в принципі, розуміємо таку фінансову залежність України від там білоруського бітуму або там від інших ресурсів. Тобто ми це розуміємо, але, звісно, у нас це викликає шмат питань. Я, чесно говоря, стараюсь конкретно зараз не вникати в політичний контекст України, хоча це дуже цікаво, тому що боюсь формувати якесь мнение. Потому что я не знаю Украину настолько хорошо. Именно в Казахстане мнение формирует российская повестка. Это не совсем правильно, поэтому, ну, как, боюсь попасть под это влияние и что-то говорить об этом. То, что Vox Украина доказала, что фейками пользуется не только Зеленский, но и мой любимый Вакарчук, когда продвигается на выборы. Это немножко больно. Комик. Политический маркетинг, социальные сети, популизм. Человек из шоу-бизнеса. Хороший комик, ну а потом уже президент. Я глядела Лигу смеха шмат.
шмат часу, а пасля Владимир Зеленский стаў прэзідэнтам. Тому, канешне, для мяне гэта найперш чалавек, которого я бачыла там у гумарыстычным амплуа. Мне вельмі панавала, што Владимир Зеленский можа стаць прэзідэнтам ва Украіне, то бок у яго ёсць шанцы дагрукацца там да народу, пераканаць людзей галасаваць за яго, то бок мне вельмі імпануе дэмакраты, што любы чалавек у краіне можа стаць прэзідэнтам. Ты ж самы там амбіцыі, гэта быў вялікі кейс таго, як новыя тэхналогіі могуць перакуліць проста свет і краіну і гэтак далей. Я, канешне, не вельмі ведаю ўнутраную палітыку, якую праводзіць Уладзімір Зеленскі ва ўкраіне. Я ведаю, што многія зараз не задаволеныя гэтым, і гэта вынікае з таго, што я недавно была ў Львове, дзе шмат пытанняў да таго, што ён робіць менавіта для Ўкраіны, і многія кажуць, што нічога не робіць добрага там новага, таго, што там не рабілі іншыя, што шмат што застаецца на словах, таму, канешне, я не ведаю. Я рада, што ва ўкраінцаў ёсць выбар. Я думаю, што калі Уладзімір Зеленскі страціць давер народа да сябе, калі ён не выканае там абяцанні дадзеныя свайму народу, я думаю, што ён далей не застаецца прэзідэнтам. Я рада, што ва ўкраінцаў ёсць магчымасць выбіраць, хто будзе эмікраваць, таму я падтрымліваю выбар украінцаў, якім бы ён не быў, таму што гэта іх выбар. Зеленскі класны чувак, наскільки класны прэзідэнт, ну, посвящаюць украінцы, наверное. А на самом деле в Казахстане тоже есть такая, наверное, проблема. Вот если уйдет Токаев, да, серьезный дипломат, опытный политик, кто будет вместо него? Вместо него тоже могут поставить классного чувака, но насколько он будет вытягивать все эти функции президента, большой вопрос. Когда смотрела его президентскую речь, это было очень хорошо, очень воодушевляло, тем более мы были очень довольны президентом в нашей стране на тот момент. То, что сейчас происходит, кажется, больше одного сезона президентом не быть, потому что дальше все портится. Расследования доказывают его аффилированность имени Филиппина. Тяжело быть, ну, во-первых, Украина в стадии войны, в ситуации войны, это очевидно. Часть Украины оккупирована, да? Часть, как минимум, Украины точно не свободна. Немалая часть, Крым и восток страны, уязвимая перед манипуляциями со стороны олигархов и игроков геополитической арены, там, Запада и Востока. Уязвима в плане информационном, да, но свободная в плане экономическом. Мне так кажется со стороны. Конечно, я уверен, что и суды не самые, может, справедливые, да, как во многих странах, в принципе. Но в регионе, в рамках региона, я считаю, это вот в плане экономики, рынка, это самое свободное. Прям не свободное, наверное, но сравнительно с другими странами СНГ, из Центральной Азии, свободная, да. Вильня, однозначно. Однозначно. Живи в Украине. Украина по сравнению с нами и, не знаю, странами, которые вокруг нас, мне кажется, максимально свободная страна. Именно относительно нас. А в целом, наверное, сложно говорить. Но намного свободнее, чем у нас. В целом свободнее, конечно. Гораздо свободнее, чем соседние страны. Когда был конфликт, когда только начался конфликт Украины-России, это очень сильно освещалось там, по РТР и так далее. Тогда было очень грустно, хотелось все время, честно говоря, плакать. Ну, ты не веришь тому, что говорят в новостях, потому что знаешь, что это пропаганда. Но в целом тот факт, что вообще такое может произойти, это было очень печально, потому что для нас все это братские народы, у нас довольно, ну, у нас есть диаспора украинцев в Казахстане и подобное. Но тот факт, что страна стала свободнее, у нее есть свои герои, свої інтереси, це добре. Ну, ось таке, думаю, що це дуже пізнавально. В будь-якому випадку мені це точно було цікаво. Оскільки це спецвипуск, то і традиційної пісні Валери під кінець не буде, але я запропоную вам послухати дещо інше. Як, власне, киргизи виконують свій традиційний національний епос. Є така людина, Манас Че, епос називається Манас. Людина, яка його виконує, називається Манас Че. І от вони його читають, напівспівають таким речитативом мелодійним. Власне кажучи, мені здається, що це цікаво, мені це дуже сподобалося. І от під кінець шматочок Манасу, під який ви побачите перелік людей, які нас підтримують, які ми дуже вдячні. Ну і до зустрічі наступного разу вже у традиційному офігіві телеканалу «Мокрек».
늙는 자인 소화산 자꾸따스탄 자들간 아이긴 인내 사들간 티떼뚜간 아담든 티빌레 비린간 들간 츠르근 인메세 아팔쪼 우근근 타고선도 빌게 아이클 만나사불간 밀하라상 몽다에 타고선도 빌게 아잉민님 Эрэснэн бүткөндөй апмен эгүнүштүн эшэрэснэн бүткөндөй кыймылдасаң ала жер толкунунан бүткөндөй тагосон береги асамман азбадырын дүрүн салып караса айсараннан ат минген карласын туңат минген кары жалбашым кийген дүппөгү жоңгай салган жамна жалан кылыч байланган алтын айда жок белго менин азиз кандын жалгызган талап кылган букарын таштаптай тулбарын өлгөндөрден калышкан алоо келин комурбай кошо келген кезинде алтын тай саңалдай туроодо булмаган таш катылдарын аралас таңдай алтай салышкан азиз кандын алмамбет ошондо булдары гана келген кез